Вітаю вас, ви дивитесь власні підсумки. У студії Євгенія Гулько і сьогодні для вас найгарячіші новини тижня. Євросоюз змінює систему контролю на своїх кордонах. Вже скоро громадяни безвізових країн для поїздки до ЄС будуть зобов'язані проходити платну авторизацію, передавати до ЄС свої дані. Зміна правил безвізового режиму наступить зі створенням Європейської інформаційної системи авторизації подорожей. Робота над законопроектом з цього приводу ведеться вже давно. І от зараз вийшла на фінішну пряму. За цим проєктом обробка заявки на авторизацію коштуватиме 7 євро. Дозвіл на в'їзд діятиме 3 роки. Дітям до 12 років можна буде пройти авторизацію без сплати збору 7 євро. Систему планують запустити з 2021 року і лише частково, тільки в аеропортах та морських портах. Детальніше на сайті «Власне.інфо». Майже щодня ми зіштовхуємось з проблемою шахрайства під виглядом благодійності. Наразі є багато благодійних фондів, волонтерів та різних видів допомоги в медичних, правових та громадських організаціях. На жаль, ця проблема обговорюється не часто, але вона вже стала досить наболілою. Про це розповіла керівник департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Вінницької облдержадміністрації Світлана Василюк під час прес-конференції. У людей все частіше виманюють кошти, представляючись тією чи іншою організацією. Бувають випадки, коли гроші виманюють навіть по телефону, обґрунтовуючи це тим, що щось трапилось з рідними, а невідомий начебто хоче допомогти. В результаті дискусії на прес-конференції прийняли рішення зробити рейд, показати документи і оприлюднити справжні благодійні організації, тобто ті, яким можна довіряти. Хто буде брати участь у рейді, поки що невідомо. Передусім, Вінницька облдержадміністрація вирішила зібрати громадську раду, а згодом формувати подальші дії. Детальніше на сайті «Власне.інфо». Травня біля стін міської ради зібрались на пікет переселенці зі Сходу – від маленьких дітей до пенсіонерів – задля вирішення питання про надання земельної ділянки під будівництво кооперативного житла. Вже 3 роки громадська організація «Спільна справа» намагається отримати землю під будівництво житла. Для цього був створений кооператив, а також збираються гроші коштами громади. Одночасно почали збір підписів для направлення резолюції до представників місцевої влади – Сергія Моргунова особисто, а також Кабінету міністрів та обласної державної адміністрації з пропозицією отримання житла внутрішньо переміщеним особам. До кінця мітингу було зібрано 410 підписів. Процес їх збору триває. Детальніше про це на сайті «Власне.інфо». Гарячі події, журналістське розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на «Власне.інфо». По всій території України 28 квітня пройшли місцеві вибори до міських та селищних рад новостворених об'єднаних територіальних громад. Загалом це 4 міських, 14 селищних, 22 сільських об'єднаних громад. До складу цих 40 ОТГ увійшли 133 місцеві ради. Про результати виборів читайте на нашому сайті. Під час прибирання в одній із комор підвалу житлового будинку місцевими мешканцями знайдено 10 ртутних колб, які використовуються для випрямлення струму під час зварювання, дві з яких вже були пошкоджені. В одній колбі, як правило, міститься близько 800 грам металевої ртуті, з яких на підлогу розлилося близько 300 грам. Рятувальники провели оперативну демеркуризацію. Загальна вага небезпечної речовини становила 8 кілограм. Проблема полягає в тому, що повітря забруднене парами ртуті, тому Держпродспоживслужба провела заміри. Вони перевищують допустиму норму гранично-допустимої концентрації шкідливих речовин у 121 раз. Детальніше читайте на сайті «Власне.інфо». У місті Гнівані сталося ДТП, в якій постраждали 3 дітей. Мопед «Ямаха», яким керував 15-річний підліток, зіткнувся з автомобілем ВАЗ, 29-річний водій якого перебував у стані наркотичного сп'яніння. Внаслідок зіткнення постраждав водій мопеда та 2 його пасажири віком 12 та 15 років.
Діти отримали тілесні ушкодження, рвані рани та переломи кінцівок. Їх госпіталізували до Вінницької обласної дитячої лікарні. Наразі поліція встановлює обставини та причини аварії. Відкрито кримінальне провадження. Таке правопорушення карається обмеженням волі строком до 3 років. Третього травня ввечері у Вінниці на вулиці Замостянській на проїжджу частину упало дерево. Сталося це навпроти центрального стадіону «Локомотив». На щастя, ніхто не постраждав. Гілки пошкодили декілька кабелів на опорах, що викликало коротке замикання. На місце події прибули поліцейські. Задля безпеки вони перекрили трамвайний та автомобільний рух. Також на місці події працював пожежний автомобіль та автовишка, щоб зрізати небезпечні гілки. Проблему локалізували швидко, і рух усього транспорту по вулиці було відновлено. Вінничан все частіше ошукують через інтернет. Такі дані оприлюднили на сайті поліції. Довірливі громадяни стають жертвами інтернет-шахраїв. З початку року працівниками поліції зареєстровано 95 таких звернень, з них 48 пов'язані з продажем товарів за оголошеннями на сайтах. Минулої доби до поліції звернувся 25-річний вінничанин та повідомив, що купив на сайті автомобільні шини. Гроші, а це більше 1000 гривень, чоловік перерахував наперед, а от обіцяного товару так і не отримав. Слідством відкрито кримінальне провадження, зловмисникам загрожує до 3 років позбавлення волі. У поліції просять громадян бути пильними, а також обережними. І якщо постраждали від дій шахраїв, негайно звертатися до правоохоронців. Травня до поліції надійшло повідомлення від 52-річного вінничанина про те, що біля під'їзду будинку по проспекту Юності у нього викрали велосипед. Свідком злочину стала сусідка, яка його описала підлітка. Хлопця затримали досить швидко, його доправили до Вінницького відділу поліції. Правопорушником виявився 15-річний вінничанин. Він раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки. За словами юнака, він їхав у найближчий ломбард, щоб здати викрадений велосипед. Неповнолітньому правопорушнику загрожує до 3 років позбавлення волі. Допомоги небайдужих потребує 31-річний Сергій із села Іванівка Калинівського району. Молодий, усміхнений, зовні міцний хлопець із осені минулого року бореться із страшною хворобою – цироз печінки. Діагноз визначили не одразу, тільки після довгих етапів діагностики 23 квітня лікарі шокували звісткою. Причиною страшного діагнозу стала вроджена хвороба Вільсона-Коновалова. Стан здоров'я хлопця щодня погіршується, єдиний шанс на порятунок – пересадка печінки. На жаль, родичі не підійшли на роль донорів, тому операцію доведеться робити за кордоном і за великі гроші. Орієнтовна вартість лікування – 135 тисяч доларів, це близько 3,5 мільйонів гривень. Хлопець працює інженером. Для нього і його родини це непідйомна сума. Зараз рідні та волонтери оформляють необхідні документи та шукають клініку, яка погодилась би прийняти Сергія на лікування. І звертаються з проханням про допомогу до всіх небайдужих. Кожна гривня може стати рятівною. Рідні неабияк надіються на нашу з вами допомогу, адже в 2002 році через таку ж хворобу вже втратили сестру Сергія. Напередодні 73-ї річниці перемоги над нацистською Німеччиною у 6 перукарнях Вінниці буде організоване безкоштовне обслуговування ветеранів Другої світової війни. Відвідати перукарні ветерани зможуть 7 травня впродовж дня. З собою необхідно мати ветеранське посвідчення. Чоловіків зможуть підстригти під бокс, напівбокс та канатку, а жінкам зробити класичну стрижку, повідомляють власники салонів. Де будуть безкоштовно обслуговувати ветеранів, дивіться на сайті за посиланням нижче. Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. І про погоду. На наступний тиждень синоптики обіцяють зменшення спеки. За прогнозами, температура повітря в день протягом тижня буде коливатись від 20 до 25 градусів тепла. Вночі стовпчик термометра показуватиме від 12 до 15 градусів тепла. Це були власні підсумки. Бажаємо вам тільки гарних новин. Зустрінемось за тиждень.